Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express. Іване, доброго ранку, вітаємо вас. Вітаємо, слава Україні. Іван, доброго ранку. Героям слава. Пане Іване, у Міністерстві оборони Сполучених Штатів назвали поточні наступи російських військ на фронті, цитую, операції з обмеженим ефектом. Про це заявив Пет Райдер, це представник Пентагону, сам він бригадний генерал під час однієї з прес-конференцій. Як ви можете розтлумачити ці слова? Ще раз наголошу, операціями з обмеженим ефектом. Про які ефекти йдеться, чому він обмежений? Ну і, власне, загалом ваша позиція. Прошу. Знаєте, іноді наші дорогі західні партнери якимось дуже дивним чином коментують події на фронті, що аж настільки так дивно, що складно розгадати систему координат, які вони заявляють. Тому я можу тут сказати хіба що свою думку, а тлумачити думку шановного представника Пентагону я не можу, бо я не розумію, чим він керувався. Щодо, як на мою думку, зараз відбувається на фронті, ну, скажімо так, тут складно сказати щось нове, тому що, здається, в ефірі вашого телеканалу, це десь говорив кілька тижнів назад, ну, але кампанія боротьби за ініціативу на фронті, вона продовжується. І всі події, які зараз відбуваються на фронті, починаючи навіть таким так від маловідомих і малозрозумілих подій в районі Кринок на Херсонщині, і той Тработинський виступ, і район Вугледару, і Маріїнка, і Авдіївка, і Бахмут, і, власне, навіть спроба рашистів наступати на Куп'янському, на Лиманському напрямку. Ну, от, це немало, небагато, це стратегічна кампанія за ініціативу. Просто коли скажімо так, задіяно, хочеться утриматися, з іншої сторони хочеться і не стримуватись, тому я кажу, що вони якось іноді дивно коментують. Ну, коли, наприклад, здається, Джон Кірбі якраз на перших днях наступу біля Авдіївки говорив, що там, от росіян такі дуже погано навчені, там екіпіровані, жива сила, вони такі неефективно використовують, а потім оп, з полів військових приходять фотографії, що там навіть цей штурмовик і штурмзет, якого ми тут всі списуємо, що гарматне м'ясо і тому подібне, а там як на гарматне м'ясо на кілька десятків тисяч доларів напакований. Дуже дороге гарматне м'ясо. Щодо обмеженого ефекту, ну, от мені просто дивно. А вони не очікували, росіяни очікували, що то, перепрошую, американці очікували, що росіяни за два тижні візьмуть Авдіївку. Чи їх просто тут досі лякає те, що Росія при всій своїй начебто там слабкості, по живій силі, по техніці, навіть може виступити навіть лише в районі однієї Авдіївки, стільки, скільки одна там європейська країна ледь назбере на участь місії НАТО. Ну просто якщо міряти, допитливі осінтери вже ж там підрахували, що мінімум 200 підтверджених одиниць бронетехніки знищено, росіян стоїть в районі Авдіївки, це якого не встигли порахувати. Тобто ще нарахують. Називається. Якщо брати зведення Генштабу, там явно вище. От вони що, просто це реально складається такі емоційно суб'єктивне враження, що коли перезахідні поставники починають рахувати втрати росіян під Авдіївкою, то вони просто жахаються, що росіяни могли за пару тижнів боїв там втратити більше, ніж зараз НАТО може на шкрипти боєздатної техніки для виконання задач. Тому орієнтуватися на їх емоційні оцінки, як на якісь об'єктивні там оцінки нашої ситуації по фронту не варто. Пане Іване, оскільки ви згадали за місто Авдіївку, хотіли б з вами детальніше поговорити. Спираючись на звіти від Американського інституту вивчення війни, повідомляють, що російські війська, ймовірно, готуються до нової хвилі наземних атак на українські позиції в районі Авдіївки. І один із прокремлівських блогерів заявив, що російські війська зараз значно сповільнили темпи наземних самоатак на північ і південь від Авдіївки на користь потужного вогню по українських позиціях. От на вашу думку, чи дійсно ось цей вогонь, щільний, активний, який зараз відбувається, найімовірніше є повітряною та артилерійською підготовкою поля перед новими хвилями атак, перед новими наступами з боку російських окупантів? Даруйте, хтось сказав, що росіяни зупинили наступи біля Авдіївки. Ну, якщо опиратися на зведення Генштабу за останні тижні, там було хіба що два дні, коли скільки штурмів за добу, там було менше 10. Якщо опиратися на офіційні, скажімо так, заяви навіть наших представників, кількість скидів керованих авіабомб, яка там відбувається, давно перевершила всі антирекордні показники. Ну тому що, пригадую, коли тільки там весною пішла історія з використанням цих російських керованих авіабомб, скид навіть 20 по всій лінії фронту виглядав жахливо. А тепер вони, виходить, можуть скидати мінімум 100 по всій лінії за добу, і там лише на одну Авдіївку прилітає мінімум 20.
відповідно, звідки, ну, це, в принципі, погано, по-моєму, для орієнтації в часі та просторі читати Інститут вивчення війни, який орієнтується. Я оцінки Russian Bill Bloggers, тому що якщо читати не Russian Bill Bloggers, а Russian Military Theoretics, які намагаються коментувати теж для своєї, скажімо так, більш просунутої аудиторії події в Авдіївці, то вони там вирішать, що там взагалі-то навколо щільні мінні поля, от, і там починають знімати героїчні репортажі, як там невелика штурмова група під прикриттям БМПТ «Термінатор» кудись прорвалася стріляти на Авдіївському напрямку, тому що інші не ризикують іти крізь міни. Тут заодно теж цікавий феномен. Мабуть, в рамках якогось із рішень Рамштайнів нам, нашим військам дуже пощастило, що провалило дуже багато мін, ну, протитанкових і протипіхотних мін, аж настільки багато, що лише на один з кордон з Білорусі виставили 500 000. І зараз росіяни верещать на сході, що щось от вони, що виявляють цю гру з номінування місцевості можна грати вдвох. От, ну, якось цей фактор явно впливає. Ще вони починають дуже так верещати, що треба було перш ніж наступати на Авдіївку, порушити логістичні комунікації Збройних сил України, чого вони не зробили. Ну, але, знаєте, ну, там... Але я не скажу, що навіть ці Russian Military Theoretics, вони свої аудиторії подають, скажімо так, об'єктивно і зважену картину, ну, чи їм просто чисто треба щось пояснювати. Відповідно, в даній ситуації, зважаючи на те, наскільки там складна тактична обстановка, і про яку навіть Генштаб не приховує, скажімо так, поточні ситуації, ну, опиратися виключно на оцінки від і очікування від Інституту вивчення війни. Ну, слухайте, давайте ми одразу будемо російських воєнкорів цитувати. Ну, раз Інституту вивчення війни можна, то чому нам ні? Ні, пане Іване, ми не спираємося лише на американський інститут вивчення війни. Зрозуміло, якщо така інформація з'являється, ми з вами аналізуємо, співставляємо, тому що є два джерела, якщо є такі припущення, якщо навіть це так. Ми припускаємо, що може бути. Якщо це не так, то, відповідно, ми теж якось маємо цю інформацію так з вами обговорювати і припускати. Ні, так, я розумію, ми ж з вами обговорюємо концепт. Ми з вами говоримо просто концептуальне поле. Скажімо так, вважайте, це заочна дискусія з Інститутом вивчення війни, який, ну, скажімо так, який от занадто так читаєш мілблогерс, ну, скажімо, заочна дискусія з іншими людьми, які можуть аж занадто опиратися із Інститутом вивчення війни. Ми ж з вами обговорюємо тільки концептуальну рамку, тому про всяк випадок, щоб можливо прояснити цей момент. Це просто обговорення концептуальної рамки і сперечання з цією рамкою. Пане Іване, що стосується можливостей, точніше, задля чого ми теж неодноразово дискутували в студії, росіянам потрібна саме Авдіївка. Здавалося б, так, це місто вони намагаються штурмувати ще від 2014 року, там досить серйозна оборона була вибудована за роки. Чому зараз вони настільки активізувалися і чому зараз завдання саме взяти Авдіївку для них? Ну, я думаю, тут уже просто грає в чомусь специфіка нашого внутрішнього суб'єктивного сприйняття. Ну, просто росіяни ж починали з тим чи іншим, називаємо так, промінним успіхом штурмувати Авдіївку ще весною. Просто, і навіть там туди вже зосереджували немалий наряд сил. За оцінкою групи інформаційних спротив, там було орієнтовно 30 з'єднань полки бригади. Можливо, це навіть ті самі були 40 тисяч штиків, які зараз рашисти там тримають біля Авдіївки. Просто, очевидно, на фоні штурму Бахмута тоді росіяни... Ну, тим так, штурми росіян біля Авдіївки, вони виглядали не настільки інтенсивними. Влітку, давайте ж пригадаємо, теж там були окремі важливі тактичні епізоди за участі ЗСУ, відсунути якраз рашистів подалі від Авдіївки. Уже тоді, наскільки пригадую, стояло питання від військової адміністрації, що треба евакуйовувати людей, а люди не хочуть, тому що дивляться ДНР-івську пропаганду, в рамках якої виходить, що Збройні сили України перемагають цих і завтра зайдуть в Донецьк. І тому звідти ніхто не поспішав виїжджати. Пригадуються просто наші ЗМІ, буквально звідти, ну, на основі польових репортажів і транслювали. Відповідно, недоречно, некоректно казати, що росіяни активізувалися біля Авдіївки лише зараз. Це у них такі, ну, просто сплески активності штурмів. В них, йдуть ще з весни, просто, можливо, зараз вони вирішили те, що у них там називається, масштабувати зусилля. Якщо говорити про логіку, чому вона їм знадобилося. Там можна, звісно, будувати різного рівня мотиви, як і про те, що там з чого починали, що кампанія боротьби за ініціативу, так і там просто в рамках великого наступу на Сході, щоб там, ну, окупувати всю Донецьку область. Але, ну, в першу чергу, базова річ
яку не варто забувати, тимчасово окупований Донецьк, попри всі зусилля рашистів, знаходиться всього за 30, навіть менше, ніж 30 кілометрів від лінії фронту. При тому, що Донецьк для них це дуже важливий логістичний вузол. Відповідно, вони будуть класти скільки завгодно людей і техніки, але щоб відсунути максимально лінію фронту від Донецька так, щоб ми не могли там, скажімо так, бавовнити. Тому вважайте, що те, що росіяни влаштовують зараз собі під Авдіївкою, це їхнє змагання за те, щоб зменшити обсяг бавовни, який в них виникає в Донецьку. Пане Іване, і про південь нашої країни, аби встигли все обговорити, на Запорізькому напрямку батальйон мобілізованих із Чувашії потрапили під вогонь із «Хаймерс», про це повідомляють також про десятки загиблих і поранених окупантів. Інформацію про цей обстріл підтверджує Радіо Свобода. Будь ласка, розкажіть про роль «Хаймерса» в цій війні станом на зараз, тому що, якщо говорити про ті цистерни, які палали у Донецьку нещодавно, про приліт, були не «Атакамс», а відповідно або «Хаймерс», вчора говорили з вашим колегою Олегом Катковим, або «Хаймерс», або такі боєприпаси, як JDIM, якщо я не помиляюсь. Ну, зараз роль «Хаймерса», зважаючи на те, як росіяни так переструктурували свою логістику, вона зводиться саме до тої базової ролі, для якої і ця система створилась для армії США. Є такий гарний епітет. Високоточний дробовик командира батальйону, от саме в такій ролі він і використовується. Тому що зараз, як можемо зауважити, «Хаймерс», можливо, і не влаштовує такої пишної бавовни по там, складам противника, як це було літом минулого року, але зато влаштовує більш важливіші речі, можливо. Ну, наприклад, високоточно так от вирізає російських операторів дронів там, з або з ланцетами, або розвідувальними орлами, які наводять потім ланцети, ну або взагалі-то бере на себе інструментарій контрбатарейної боротьби, ну тому що саме так дуже часто саме GMLRS пролітає по різним крупнокаліберним російським самохідним артилерійським установкам. Ну а щодо цього цікавого, навіть батальйон цих от мобілізованих із Чувашії, чи з яких там не російських народів Росії. Ну, звісно, якби, скажімо так, була можливість так от постійно виносити російську живу силу, роблячи так, щоб вона, в принципі, не доїжджала до поля бою. Ну, очевидно, Збройні сили України таке було б регулярно, але очевидно, це все впирається в можливості ведення розвідки на окремих ділянках. Ну, очевидно, де там можна було з'ясувати, що йде батальйон мобілізованих, там завдали вогневе ураження. Можна ще пригадати епізод, коли «Хаймерс» так там завітав на раду штабних офіцерів нову сторону і, здається, 70-ї мотострілецької дивізії в рамках цієї нової 18-ї армії. Наша розвідка там змогла розвідати, що розгортається ця нова 70-та дивізія із новостворених частин армії РФ, і що там буде штабна нарада. А туди «Хаймерсом» теж постукали. Але ну просто можливості ведення розвідки, вони справді можуть бути не настільки широкими, навіть якщо нам здається, що там десь з Маріуполя спротив щось повідомляє, або з тимчасово окупованого Криму. Ну, не настільки широкі, щоб постійно «Хаймерсом» можна, щоб було цілу вказівку, куди бити «Хаймерсом». Саме тому якось отак от вийшло, що «Хаймерс» звівся до своєї цієї ефективної нової ніші в ролі високоточного дробовика командира батальйону, ну, якщо говорити американським сленгом. А от бавовни за участі в цій системі по тилам рашистів ми бачимо не так часто. Ну, але свою роботу він виконує, як ви слушно зауважили, задля якої був і створений фактично. Що стосується можливості Російської Федерації використовувати боєприпаси, з'явилася інформація, що КНДР, це Північна Корея, відправила в Росію більш ніж 1 мільйон снарядів для артилерії. На вашу думку, наскільки швидко вони можуть прибути? Ну, і мені доводилося чути думки від ваших колег щодо якості цих артилерійських снарядів, особливо так північнокорейського виробництва, що не всі вони можуть навіть і долетіти, а деякі навіть і не здійснити постріл. Хоча можна ставити це під сумнів. Отже, якість і швидкість доставки. Знаєте, одразу методологічна примітка. Таке те, що там в рамках спринчання з концептуальною рамкою, по всякому випадку. Ну, коли росіяни отримали від білорусів снаряди, в принципі, дуже старі, які мали піти на утилізацію, які там числилися як відремонтовані, просто протерті спиртом, тряпочкою. Да? Там не розрив був 25% і більше, але щось тоді ніхто не розповідав, що білоруські снаряди дуже, дуже погані. Всі дуже скриготіли зубами, що білоруси дають снаряди.
Ця от цифра, яку ми вчора могли дізнатися від Bloomberg з посиланням на південно-королівського парламентаря, так, який, в свою чергу, розбовтав цифри, розкриті на закритому брифінгу, це насправді жахлива ситуація. Тому що я особливо, скажімо так, коли НАТО ще порвало цифрою 300 тисяч снарядів, поставлених там за 2-3 місяці, я був сам один з тих, які порвали, ну що це насправді, ну, не настільки суттєва підтримка, що від Білорусі росіяни отримали більше. Але якщо ця цифра 1 мільйон боєприпасів підтверджується, це кошмар, це катастрофа. Тому що, виходить, росіяни за 2 місяці отримали половину свого річного виробництва боєприпасів. Там можна, звісно, бути дискутивна цифра, чи точно 1 мільйон, чи менше. Тому що, наприклад, команда наших осінтерів, Foresight Intelligence, якось так, от вони вчора, ну, наше видання вчора і продруковувало ту оцінку, ну, от вони заявляли так, що там могло бути просто понад півмільйона снарядів калібру 122 міліметри, 52 міліметри. Тому що єдина тверда цифра, яку тут можна відштовхувати, що рашисти від Північної Кореї за 3 місяці отримали 2000 контейнерів зі снарядами. Все. Але там ще пішли інші припущення, що це могло бути там не тільки артилерійські снаряди калібру 122 і 152 міліметри, але й реактивні снаряди 122 міліметри і міни навіть мінометні калібру 120 міліметрів. Це насправді дуже важливі поправки, тому що треба зрозуміти не тільки те, що ці північно-корейські снаряди дають росіянам в стратегічному плані, але й те, як це може потім відобразитися на полі бою. Ну, тому що якщо росіяни зможуть відродити калібр 122 міліметри, ну... Це буде проблематично, зокрема, для наших частин, які озброєні артилерією калібру 105 міліметрів. Очевидно, доведеться знову навіть такі гармати відволікати на, скажімо так, ведення контрбатарейної боротьби, хто кого перестріляє. Тому в даному випадку думають усі оцінки щодо того, ой, там в Північної Кореї дуже погані снаряди, вони там не розриваються, а зараз 25% не спрацювання. Я думаю, краще відкласти. Тому що навіть якщо вони там будуть, ну, скажімо так, незалежно від відсотку неспрацювання, нам потім ще цю зразу розміновувати. Ну, ця історія про те, що в нас там дуже багато, скажімо так, територій до розмінування, вона ж виникла через те, що і на російських складах дуже багато снарядів було, ну, такі, що не спрацювали. Безумовно.